поясніть, будь ласка, скільки ви будете брати квитків? А це буде моє. Бенде моє. Можна ще успокоїть? Ісус. Прошу, пані. Дивіться, скільки білетів. Пані, нормально, я там повномоцнікем. Повномоцнікем кого я, пані? Прошу, повідіть. Добре, але я маю цей фірм. Кого я, пані, прошу? Я з фірми, прошу, що відкрию. З фірми? З якої фірми? Я теж їстим з фірми. Супер. З власної фірми. Ну то прошу почекати, пані. Прошу, одесь стонд. Будь ласка, беріть витки. З якої фірми я стиш? З фірми, яка займається легалізацією побиту. Як називаєш твою фірму? У документуванні, прошу тебе справдити. Мам показати повномоцництво? Добре. Супер. То спокамося, може, на іншій платформі, порозмовляємо о тим, окей? Я не вам хочу з вами розмовляти. До Джині каже. Ідемо? Порозмовляємо. І куди ж вам так став? Швітно. Пані нормальне? Так. Ну, вантпє. Прошу, сон спір... Пані, прошу контакт. Не буду з паном...